Зйомка сюжетів, монтаж та робота в кадрі. На кафедрі журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відкрили телестудію. Студентка Христина Мартинюк розповідає, з початку навчального року вони не тільки отримують теоретичні знання, а й знімають сюжети для університетського телебачення. Знімаємо сюжети класичні, які знімаються на наших регіональних ЗМІ. Стараємося працювати дійсно швидко, якісно і вчитися на власних помилках. Студентські новини ми записуємо, знімаємо новини університету, різноманітні події, які трапляються, також безпосередньо ті події, які мають якусь цінність для студентів. Тобто новини, які будуть актуальні нашій цільовій аудиторії. Ідею відкрити телестудію запропонували самі студенти, а викладачі їх підтримали. Відтак організували відповідний простір, який обладнали необхідною технікою. Зокрема, це камери, мікрофони та спеціальне світло. Крім того, каже керівниця студентського телебачення Ірина Копистинська, цьогоріч навчальний заклад виграв грант. За ці кошти придбали ще кілька камер. Завдяки цьому гранту в нас з'явилася ще одна дуже хороша камера, і це, скажімо так, стало ще більшим поштовхом до того, що ми змогли би якраз знімати от дуже хороші, такі якісні, повноцінні сюжети. І студенти, власне, тут вчаться працювати і як журналісти, і як оператори, і як монтажери, тобто вони роблять абсолютно все, що потрібно для того, щоб програма вийшла в свій ефір. Це і новини, і інтерв'ю, сюжети, репортажі. Студентка Прикарпатського університету Христина Мартинюк зазначає, такі практичні заняття – це саме те, що потрібно майбутнім журналістам. Коли ми практикувалися на радіо, це було дуже корисно. А от телевиробництво, коли ми не можемо, наприклад, відвідувати регіональні канали, працювати безпосередньо у студіях професійних, нам теж хотілося якимось чином задіюватись і відчути, як все відбувається дійсно на практиці. І ми вирішили створити нашу телестудію і практикуватися безпосередньо в університеті. У телестудії, окрім сюжетів, студенти вчаться записувати інтерв'ю та знімати різноманітні програми. Також на кафедрі працює радіо, де майбутні журналісти теж здобувають практичні навички. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».